Такими були оцінки пані Заружко. А які оцінки висловить нашому етері Андрій Кучер, політтехнолог? Почуємо прямо зараз, він з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, доброго ранку, раді вітати вас. Доброго ранку. Андрію, ну от обговорюємо учорашню прем'єру другої частини публікації наших колег з Бігус.Інфо «Плівки Медведчука». Мова йде про специфіку, так би мовити, переходу труби товариства з обмеженою відповідальністю «Прикарпатзахідтранс» з рук російських, потім у державу, потім знову до російських і до швейцарських бенефіціарів, за якими, як стверджують наші колеги, стоять Віктор Медведчук та його колеги. Як вам видається, наскільки ця історія могла відбутися свого часу у 14-му, 15-му, 16-му роках? Мова йде про таке специфічне незрозуміле рішення суду про повернення до російських рук і своєрідний обмін на певні преференції, які, ймовірно, міг отримати тодішній президент в цьому потоці. Наскільки все це могло відбутися без політичного даху, що називається того часу, від вищого керівництва? Це те, що Медведчук в цих розмовах називає наш главний, наш руководитель. Ніяк не могло відбутися взагалі такий процес і така акція без підтримки перших чинів держави. Тому зрозуміло, що це такий певний зговір проти інтересів держави Україна. Тому, мабуть, все ж таки треба говорити про те, що Медведчук і ця ситуація, вона не поодинока. Ну, будемо відверті. Тому що, починаючи з 90-х, де, власне, починає своє розслідування Бігус і закінчує там темними нульовими, то всі чудово розуміють, що там могло відбуватись що завгодно. І дуже багато українських активів, власне, передавалися то одній стороні країні, то іншій. І, відповідно, з повним втрачанням інтересів нашої держави і громадян України. Тому, в принципі, повторюсь, що я вважаю те, що дійсно Медведчук в даній ситуації винний, але це лише становить суд. Інша справа, що це треба тепер довести. Але те, що такі схематози, вони не поодинокі, то це факт. Я думаю, що й досі дуже багато політичних діячів живляться от з таких схем, нелегальних схем, з договорняків, чого тільки варті наші комунальні там платіжки і так далі, чого тільки варта сама ця схема «Роттердам Плюс», яка й досі максимально з боку влади затримується і не дається ход в розслідуванні. Тому таких схем насправді дуже багато, якщо ми подивимося навколо нас. Але те, як, власне, з яким нахабством було зроблено з боку Медведчука, те, що навіть суд не зупинив, навіть рішення суду не зупинило його, і він в цілому за підтримки, знову ж таки, першого, чи як там, лідера, да, нашого, він все ж таки змінив цю схему і повернув, скажімо, інтереси Кремля до України. Тому, ну, на мою думку, це все як мінімум вимагає, як мінімум, рішення суду справедливого і плюс, звичайно, осуд з боку громадського суспільства. Я так вважаю. Ну от команда розслідувачів із експертами, яких залучали вони для цієї роботи, вони, по суті, опосередковано звинувачують Петра Порошенка в тому, що він мав особисту фінансову зацікавленість у тому, аби ця труба працювала саме у цих стейкхолдерів, у цих власників. Говорять про те, що нібито Петро Порошенко і його люди могли мати частину у тій маржі. Пам'ятаємо, там специфічна історія, як позбулися десятків тисяч кубометрів дизелю стандарту Євро-2, який ніде на ринку не затребуваний, продали українській армії. Ну і це також, кажуть колеги, не могло відбутися без санкцій міністра оборони Степана Полторака. І багато говорять про те, що ціна була достатньо високою і не обґрунтовано високою. Ну і показують максимально розлого те, що тодішня влада мала фінансову зацікавленість в цьому. Як вам здається, чому не дали ходу цим матеріалам, якщо дійсно вірити логічній лінії, що це Служба безпеки України писала ці розмови? Бо ми ж пам'ятаємо, наприклад, року після 17-го, якщо не помиляюсь,
якось стосунки між Медведчуком і Порошенком стали більш прохолодними. Він вже був виведений зі складу переговірників. А вже йшла, так здається, підготовка до нових виборів. І така, ну, максимально антиросійська риторика у виконанні президента Петра Порошенка. Як вам здається, чому тоді не зіграли цю карту, не дали ходу цьому провадженню? Чи, по суті, переслідування Медведчука тоді не могло бути от таким рішучим і остаточним? Він для чогось був потрібен? Однозначно, він був потрібен Порошенку. І про це говорили не вчора, почали про це говорити. Політтехнологи і, власне, журналісти давно вже говорять про інтереси Порошенка, пов'язані напряму з Російською Федерацією, в тому числі через Медведчука. І, звичайно, що коли ми говоримо про цей симбіоз, про цю співпрацю, ми маємо розуміти, що є публічна сторона, де Петро Порошенко, відповідно, максимально патріот, максимально захисник української армії. І ми знаємо чудово, скажімо, іншу сторону діяльності Порошенка з Медведчуком. Це не публічна, скажімо, більш така фінансово залежна співпраця один з одним. Тому що будемо відверті, що Медведчук би не зміг заробляти, якби Порошенко йому не допомагав і не прикривав. Відповідно, і Порошенко не отримав би свої дивіденди в тій чи іншій формі, якби не Медведчук. Тому тут це банально просто і відверто просто відразу йде від того, наскільки цинічно такі речі відбуваються у нас в країні. Але повторюсь, що це не кінцева схема, і ще дуже багато людей, які зав'язані в цих схематозах, і лише, скажімо, є воля влади, яка може поставити крапку ось в таких схематозах. Може, і не до кінця, але у всякому разі почати, це було б дуже так потужно. Тому що, якщо Медведчук не отримає заслужене покарання, я знаю особисто багато політичних лідерів, багато громадських лідерів, які вже налаштовані достатньо радикально по відношенню до ось цього процесу. Тому я думаю, що тут варто б було і громадському суспільству, і журналістам, і представникам влади максимально надати докази винуватості Медведчука, а вже потім займатися, скажімо, там, якщо буде до цього воля, і доказами з приводу Порошенка. Тому що ще до цього я не раз зазначав про те, що все ж таки, мені здається, кінцевим, скажімо, кінцевою точкою для Зеленського в цих процесах є не Медведчук, а все ж таки Порошенко. Тому що, ну, дуже там багато і емоційного, і дуже багато таких провокативних речей. Тому я думаю, що Порошенко має чекати також певного удару. І якщо він не готується, то я буду дуже здивований. Тому що в нього потужна група адвокатів. Про емоції і заяви. Додамо трохи інформації вже трохи про інший конфлікт, але все це вкладається, в принципі, в один пазл того, що відбувається в нашому політикумі. Я про конфлікт між мером Києва Віталієм Кличком і центральними органами української влади. Так от, судитиметься з головою фракції «Слуга народу» у Верховній Раді Давидом Арахамією та народною депутаткою Іриною Верещук. Про таке заявив перший заступник голови Київської міської державної адміністрації Микола Поворозник, повідомляє прес-служба КМДА. Посадовець планує звернутися з позовом до суду через поширення неправдивої інформації. Зокрема, цитую, про його нібито затримання, обшуки та тому подібне. Кінець цитати. Нагадаю, 14 квітня минулого року з'явилася інформація про обшуки в приміщеннях КМДА після того, як СБУ задокументувала вимагання Поворозником хабаря від представника компанії-забудовника. Після цього мер Кличко відсторонив свого заступника на час слідства. Сам Поворозник заявив, що це не відповідає дійсності, і його викликали на допит лише як свідка. 12 березня 2021 року Поворозник повернувся до роботи. Ну, після цієї історії, пам'ятаємо ті обшуки на комунальних підприємствах, і Віталій Кличко, захищаючись, говорить про те, що бачить в цьому елементи політичного переслідування, мовляв, команда президента боїться того, що Кличко піде в президенти за 2.5 роки, за 3 роки, і складе, вірогідно, конкуренцію Володимиру Зеленському. Як ви сприймаєте такі перспективи? Ну, по-перше, судові, наскільки взагалі в нашому політикумі це, так здається, така необхідність позиватися до суду, аби залишатися в стрічках новин
аби, власне, підхопити той виклик, який кинули Поворознику, певно, кинули Кличку. Як ви сприймаєте цей конфлікт? Не буває диму без вогню, тому, в принципі, тут є дві такі, два аспекти, на мою думку. Якщо ми подивимося з боку влади, то так, дійсно, Кличко зосередив собі максимально владні повноваження, займаючи посаду мера і посаду голови державної адміністрації, що, звичайно, ненормально, тому що давайте згадаємо, що постійно, і навіть того ж самого Попова за часів Януковича постійно йому дорікали за те, що він поєднує в собі дві посади. Зараз же це саме робить Кличко, і відповідно мало хоча це відповідає українській конституції, тлумаченню КСУ, по суті. Справа в тому, що ми говоримо про розподіл влади. І тут ми або йдемо до кінця і тоді говоримо про те, що в принципі рудимент державна адміністрація має зникнути в цілому, відповідно реструктуризація гілок влади безпосередньо в Києві. Або ж ми тоді залишаємо ці дві гілки влади і тоді повноваження мають розділятися. Тому я й говорю, що в принципі президент логічно хоче отримати суттєву частину повноважень і передати її довіреній особі. Зокрема, це може бути призначена ним або Верещук, на яку, до речі, в суд подано, так що автоматично навряд чи дасть їй можливість бути призначеною на цю посаду. Або ж той же саме Ткаченко, який також досі ще залишається фаворитом на цю посаду. В будь-якому разі, з точки зору влади, це логічно. Тому що Київ, він дійсно потужний політичний центр. Той, хто володіє Києвом, володіє по суті і політичним процесом. З іншого боку, якщо говорити з боку Кличка, те, що я вчора починав, що немає диму без вогню, мабуть, все ж таки ця тиха гавань вже перестала бути тихою. І Кличко потрібно дуже сильно задуматися, по-перше, з приводу свого оточення і з приводу чистоти свого оточення, тому що, якщо ми подивимося на всі інфраструктурні об'єкти, то майже по всім є куча питань, починаючи з Гаванського мосту, закінчуючи мостом Шулявським. Де, власне, та навіть сам мост Кличко пішохідний, там досі чомусь закривається питання з приводу відмиття там цілої купи коштів. І, відповідно, якщо мер дійсно претендує на якусь солідну роль в Україні, то він давно вже не росте. Він давно перестав диктувати порядок денний не тільки в місті, а й в Україні. А для цього потрібні величезні інфраструктурні об'єкти. Для цього Кличко має вже себе поводити як національний лідер. Цього всього він не робить. Більш того, давайте подивимось. Кличко уособлення, з точки зору електоральної, Кличко уособлення сильної постаті, сильного господаря. І що він робить, як тільки почалися обшуки? І то не в нього, а в його оточенні. Він починає істерити, він починає виходити з брифінгами, звинувачуючи владу, і при цьому займаючи позицію жертв. Складно віриться, що двохметровий чемпіон дійсно боїться. Це не, скажімо, не поведінка сильного лідера. Крім того, якби він в цій ситуації ще й демонстративно когось покарав сам особисто, знайшовши, наприклад, когось, хто має відношення до корупції, це був би набагато сильніший хід і виклик навіть владі. А просто бігати і жалітись, ну це не зовсім позиція. Крім того, буквально декілька секунд, якщо ми подивимось в цілому про тезу, те, що Кличко дійсно буде гідним кандидатом для Зеленського, це просто смішно. Тому що на даному етапі Кличко навіть 5% не набирає, в той час як Зеленський залишається найрейтинговішим політиком. І якщо бути відвертим, то якраз Зеленський зацікавлений, щоб Кличко зі своїми 5% підтримки був його суперником. Тому це нелогічно і виглядає виключно як, скажімо, замилювання очей замість реальної роботи в місті Києві. Тому що, повторюсь, зосередження з таких владних повноважень тут мав би мавзолей стояти, а не місто. А в нас постійні незаконні забудови і постійні проблеми з парковками. Тому Віталію Володимировичу є над чим працювати, а не жалітись. Ну, стосовно причин, так, такої, так би мовити, нелюбові. Ви ж згадали, що конкурентом Зеленському Кличко не є, і про це говорять рейтинги. Тут просто йдеться про банальне бажання отримати цю посаду для своїх. Так ми пригадуємо, що в «Слуги народу» не вийшло і завести депутатів до
до Київської ради, так, і кандидат Ірина Верещук не була конкурентом таким серйозним Кличку. Це просто ось така спроба вже таким чином через силові структури тиснути на Кличка і посунути. Буквально до хвилинки, Андрій. Ну, я ще раз повторюсь, це виключно розподіл влади. КМДА – це лінія президента. Він призначає свою особу, яку вважає за потрібним. Тому немає тут якоїсь, з точки зору закону, протиріччя. А ось з приводу того, наскільки це буде правильно і хто кандидатура, ну, це вже питання. Тому що у "Слуг" дійсно проблеми кадрові. Тому будемо дивитись, кого буде назначати. Дякуємо, Андрію, за включення. Спасибі за коментарі. Андрій Кучер, політтехнолог, вмикався наживо в наш ЕТР. Говорили ми про те, що відбувається навколо політичної постаті і впливу Віталія Кличка як мера Києва. Ну і говоримо про судову тяганину між депутатами від "Слуги народу" та першим заступником Кличка Поворозником.